Контррозвідники СБУ затримали агента головного розвідувального управління Генштабу російських збройних сил. Чоловік проживав в одному з регіонів України, а за завданням російських спецслужбовців періодично виїжджав у зону проведення ООС для збору розвідувальної інформації. За це йому платили. Російських кураторів цікавили відомості про задіяні в ООС новітні зразки зброї та військової техніки, місця дислокації, кількість особового складу підрозділів збройних сил. Шпигуна затримали на гарячому під час надсилання відомостей військового характеру російським спецслужбам.